Від мене я маю на увазі, а від вас наоборот. Ну і поскільки це торжество почалося, я саме перше хочу спитати, тому що такий мій обов'язок перед Богом, але і перед Богом, і перед вами, що ви чули, я хочу спитати наших наречених, Володимира і Діану, чи ви в чистоті і святості нині предстаєте перед Господом? Чи добровільно і по любові, чи може щось не то? По любові, добровільно. Слава Богу. Може хтось не згідний з цим, з їхнім рішенням, може якесь є? Ще раз питаю. Немає. Слава Богу. Батьки, питаю вас, ви їх родили, виховували, і ось вони перед вами. Ви готові їх благословити? Згідні. Слава Богу. Всі говорять і ще й жестами показують, що згідні. Слава Богу. Все єстество. І дух, і душа, і тіло, як ми кажемо, згідні. Слава Богу. І тому, предстаючи перед Господом, оскільки ми є християни, іншого я не можу говорити щось, що не говорить ця священна книга Біблія. І ми християни добре, коли ми завжди звертаємось до неї. І тому саме перше я хочу читати одне місце із Слова Божого, це коли ми читаємо Євангеліє Йоанна, Євангеліє Йоанна, другий розділ, буду виборочно читати деякі вірші, починаючи з першого. «На третій день був брак в Кані Галілейської, матір Ісуса була там. Був також званий Ісус і ученики Його на брак». П'ятий вірш. «Матір Його сказала служителям, що Он скаже вам, то зробіть». І одинадцятий вірш говорить так. «Так положили Ісус начало чудесам в Кані Галілейської, і явив славу свою, і увірували в Нього ученики Його». Ми чуємо, що був час, коли на одне із весіль, будемо так казати, був покликаний Ісус. Коли ми читаємо подробно цю історію, ми знаємо, як вона проходила, що там було, яка проблема сталася. І мати сказала відповідальним, каже, що він скаже, то зробіть. І вони зробили, як Христос сказав, і проблеми не стало. І написано, так явив Господь славу свою. Добре, коли у нашому житті Господь завжди являє славу, що Він хоче являти. Я думаю, ви хочете також, а особливо наші молоді, я думаю, хочуть теж, щоб Христос був на цьому місці і благословив вас, і явив свою славу. Так? Ви хочете, щоб ми всі разом призвали ім'я Його, ім'я Бога нашого? Бачите, вони хочуть. Хоч Христос свій час сказав, без мене робити не можете нічого. Дійсно, люди, буває, роблять. І до часу, буває, роблять. Буває, люди, які в Бозі зовсім не нуждаються, не розуміючи милостей Господніх і так далі, планів Божих, доріг Господні, не розуміючи. Але ми є блажені в тому, що ми розуміємо, що є святий, живий, люблячий нас Бог. І Він хоче, щоб наше життя було благословенне їм, Богом нашим. Тому ми зараз будемо приходити до того, щоб молитися, призивати ім'я Бога, щоб Господь прибув на цьому місці і благословив нас, то ми всі встанемо і саме перше хор буде співати псалом у Кані весілля. Після псалму ми будемо молитися.
достойним для молитви. Боже наш, Ти наш Господь, алілуя. Ти наш Бог, алілуя. Ти наш Спаситель, алілуя. Ти праведний Бог, осанна. Ми просим Тебе, Господи, будь на цьому місці з нами. Прийди, Господь, прийди, благослови і прослався, бо ми уповаємо на Тебе, Ава Отче. Ти наш Господь, алілуя, Ти крепость і сила наша, Ти упування наше, живий істинний Творець, святий і праведний Бог. Алілуя, алілуя, алілуя. Боже, ми призвали ім'я Твоє на цьому місці. Господи, Ти Бог наш, святий і праведний, і на ім'я Твоє ми уповаємо. І ми віримо, Господи, що кого Ти благословиш, той буде благословенним. Тому нині прибудь, Господи, на цьому місці, яви славу Твою і благословіння Твоє, хай почиває, Господи, на всіх нас, і особливо, як ми сьогодні просимо, на наших молодих, Господи Боже сил. Вони нуждаються в тому благословенні, тому благослови і прослався. Слава Тобі навіки, як Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дорогі брати і сестри, я саме перше хочу сьогодні звернути нашу увагу на сам шлюб. Але перед тим я прочитаю слово Господнє, яке записане в другому розділі книги Буття. Читаю з 18-го вірша і нижче. «І сказав Господь Бог, нехорошо бути чоловіку одному, сотворим йому помощника, соответственного йому. Господь Бог образовал із землі всіх животних, полевих і всіх птиц небесних, і привел их к человеку, чтобы видеть, как он назовет их, и чтобы как наречет человек всякую душу живую, так и было имя ей. И нарек человек имена всем скотам и птицам небесным, и всем зверям полевым, но для человека не нашлось помощника, подобного ему. И навел Господь Бог на человека крепкий сон, и когда он уснул, взял одно из ребр его, и закрыл то место плотью. И создал Господь Бог из ребра взятого у человека жену, и привел ее к человеку. И сказал человек, вот эта кость от костей моих и плоть от плоти моей, она будет называться женою, ибо взята от мужа. Потому оставит человек отца своего и мать свою, и прилепится к жене своей, и будут двое, одна плоть. Дорогі друзі, ми, я думаю, всі на цьому місці є християни, може хто є іншого якогось розуміння, або неглибоко задумується над цим. Але я хочу сказати слідуюче, ми, вислухавши цей короткий уривок Святого Писання, чуємо і розуміємо, як було спочатку, як було, коли тільки появилися перші люди на землі. Сьогодні в світі є дуже багато різних теорій, різних демагогій і так далі. По-різному толкують, хто як здумає. Ми живемо в час, я наголошую, друзі мої, я розумію, що ми живемо в час, який подібний був є до часів Ноя, до часів Лота. Я так розумію, думаю, що як не всі, то многі зі мною згідні з тим. Тому що те, що сьогодні проходить в окружаючому нас у суспільстві, у цьому світі, воно багато в чому є те, що протирічить Святому Писанню. Сьогодні є різні шлюби, по-різному їх називають. Я сьогодні не стану називати про те. Але я хочу сказати, ви знаєте, як
хто працював в полі, коли мав огород свій, розуміє, посіяв добре, чи там посадив якесь добре зерно, а виростає, буває дуже багато зілля різного, не сіяв там його, не чекав, що воно там родить, а воно родить. Так сьогодні дуже багато різних, я б сказав, і будь-яків виростає, а їх називають там різні шлюби по різних вигодах, поняттях і так далі. Це все є диявольська пропаганда. Такого в християнстві не повинно бути. Шлюб у християнстві – це чоловік і жінка. Так, як сьогодні ми бачимо, юнак і дівчина. Іншого не дано. І як Новий Завіт говорить конкретно і ясно, апостол Павло пише, що хто інакше чинить у цьому, як би сказати, подібному плані, то не... Це люди перевернутого розуму. Але Бог нам дав світло і розум, слава Йому. І ми розуміємо, що таке правда, і стараємося, розуміючи її, виконувати її. Тому шлюб, він, як я вже сказав, він будується на любові, на вірності друг до друга, вірності, як би сказати, двох статей, чоловічої і жіночої. Іншого не дано. Тому, друзі мої, ми повинні бути дуже вдячними Богу, що Господь відкрив нам цю правду, і ми не бродимо, як би сказати, у темряві цього світу. Тому що многі воспитані, будемо казати, виховані, виховує телевізор, театри, кінотеатри, комп'ютери і так далі. А там дуже багато нечистоти і зла. І хто дивиться туди, знаєте, як сьогодні, особливо, як я би сказав би, із однієї сторони популярно і підкреслюють дуже, що ми їмо, те ми і є. І якщо людина їсть нездорову фізичну їжу, і організм буває нездоровий фізичний, так само і духовну їжу, як людина нездорову їсть, то в неї є нездорове питання, нездорова поведінка, і живе, знаєте, носить сама в собі осуд уже у цьому житті. Тому ми знаємо, скільки сьогодні є, чуємо різну статистику у таких вільних поняттях, не в Божих поняттях, коли будуються сім'ї, там різні хвороби, там сім'ї розвалюються, там великі трагедії. Але Бог благословляє народ свій. Бог благословляє уповаючих на Нього. Тому ми із того народу, який уповає на Господа, тому зараз будемо слухати псалом «Нехорошо бути чоловіку одному».
ми приходимо до самого моменту, коли нашим молодим будемо давати наставлення для їхнього майбутнього життя. Тому саме перше я звертаюсь до тебе, брат Володимир. Якщо я колись скажу Вова, ви теж, ну, не думайте, це те саме ім'я, бо ми його називали весь час Вова. От. Так що, хай Бог благословить. Тому я читаю Слово Господнє, яке записане, буду читати з двох місць Священного Писання. Коли ми читаємо Післання апостола Павла до Ефесян, читаю з 5 розділу слідуючі вірші, 23, потім виборочно. «Потому що муж є глава жени, як і Христос глава церкви, і он же спаситель тела. Мужья, любите своїх жон, як і Христос возлюбив церкву і предав себе за неї. Так должны мужья любить свою жен, как свои тела. Любишь и свою жену, любит самого себя. Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь». Читаю перше Післання до Петра. Перше Післання Петра, третій розділ. Читаю 7-й вірш Післання апостола Петра. «Так же і ви, мужья, обращайтесь благоразумно з жонами, как с небожчайшим сосудом, оказываем честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам препятствия в молитвах». У цих небагатьох словах вкладений, я б сказав би, дуже глибокий смисл. І той муж, який розуміє цю правду, яка заложена, він поступає благоразумно. Відношення до дружини. Я хочу сказати, Вова, що до цього часу ти був, як би сказати, в сім'ї, у батьків. От. І тобі було більше, як би сказати, ну, лічило, і то є правильно слухати батьків. От. Тому що батьки, як не є, батьки люблять. Діти, буває, не розуміють батьківської любові. От. Тому що ростуть, немає ще мудрості і так далі. Я не за тебе говорю взагалі. От. І буває, неблагорозумно поступають діти. Вони вчаться і так далі. А батьки переживають. І до цього часу відповідальність за багато моментів життя лежала більш, будемо казати, ну, на батьках твоїх. От. На їхніх клопотах, переживаннях і так далі. Тепер, як ми кажемо, народжується нова сім'я. На тебе покладається велика відповідальність. Від сьогодні ти маєш бути головою. У вашій сім'ї був батько твій Анатолій Іванович, а в своїй сім'ї ти вже будеш головою. І на тобі лежить велика відповідальність. Але я не раз наголошую це, і хотів би сказати, що багато мужів такі мають сім'ї, і вони роблять наголос «я голова». От. І та голова буває, ну знаєте, настільки зациклена на собі, настільки думає за себе і так далі, що буває, от, ну, нерозумно поступає. Мені приходить на пам'ять колись в Америці, ну, там на одній, будемо казати, конференції був американський суддя, йому задавали питання. Каже, відносно суддів. А він каже, в Америці є всякі судді, каже, є розумні судді і не дуже. Але, ну, він так там сказав, каже, не думайте там підкупити чи тих, чи тих. От. Я маю на увазі, що в цьому світі люди учаться, і люди цього світу признають, одні ті самі школи проходять. От. Практику, можливо, навіть мають одинаково, але буває розумні дуже, а є й не дуже. Так, і голови є всякі, знаєте. Але коли людина підпорядкована Христу, для всякого мужа написано глава Христос, коли ця глава підпорядкована своїй главі Христу, то там проходить гармонія,
Тому що Бог наставляє, навчає, веде і так далі. Але якщо ця голова віддаляється від Бога, получається дуже багато негативних моментів. Багато поступків буває негативних, як ми кажемо, опрометчивих. Людина робить, а потім думає, от погано зробив, погано зробив. То моя порада, розуміючи відповідальність перед Господом, от, треба, як ми кажемо, бодрствувати, пильнувати завжди і мати постійний контакт із Богом. Тоді все буде прекрасно. Буде устроятися життя. От. І на дружину будеш дивитися правильно, не так, як є, знаєте, в деяких сім'ях, от, в цьому світі. От, ну, стосунки проходять неправильно, навіть буває і серед, називають себе віруючим, буває навіть своїх дружин б'ють. Я навіть не представляю, я прожив он, в цьому році буде 35 років. Я ніколи не підняв руки свої на свою дружину, знаєте. Навіть в думках такого не приходило, що я можу її там, як-то там, навіть не то, що сильно, а легко навіть вдарити. Розумієте, в чому суть? От. Не через те, що я фізично не сильніший за неї. Знаєте, бо я дійсно, я жінки часом такі, що чоловік не вспів пальцем зачепити, як то кажуть, не як вже він стає замість вертикально в другому положенні. Знаєте, і таке є, буває. От. І такі жінки бувають. От. Я таких колись бачив, ну в цьому світі маю на увазі. От. Бачив там такі сім'ї. От. Це в цьому світі. Ну, а в християн нас такого не повинно бути. Все повинно бути з любов'ю. То є правильно, правда? От. Тому повинен жінці не тільки командувати, давати там директиви і так далі. Але якщо вона немічна посудина, якщо вона теж заслуговує честі якоїсь і так далі, то це вона не є другосортна якась, розумієш? От. А це виходить, що ви будете і повинні бути одне. І це повинно бути одне, прекрасно гармонірувати. Тому що з однієї сторони ви все ж таки дві особи, але в той же час ви одне. Перед Богом ви одне. І все ваше життя повинно показувати, що ви одне. І ви одне без одного не можете. І ви одне одного не можете там ненавидіти і так далі, а любити, переживати і так далі. І коли ми читаємо книгу притчей, взяти, наприклад, 31 розділ, читаючи з 10-го вірша, тут написано, «Хто найде добродетельну жену, ціна її вище жемчугу». А буває, люди на гроші міняють, знаєте. А тут виходить, що жінка, прекрасна жінка, богобійна жінка, вище жемчугу. Хто найде її? Я думаю, всі шукають. Я надіюсь, що наш брат Володимир знайшов такою. От. І ось, дивіться, що далі. Я так, знаєте, хоч тут довгий текст, але я думаю, прочитаю. Дивіться, уверено в ній серце мужа її, і он не останеться без прибитка. Уверено. Вона воздает йому добром, а не злом, у всі дні жизни своєї. Діана, хоч я зараз говорю до Володимира, але ти підслуховуй дуже добре. Тут, щоб я потім ще раз не читав. Добре? От, ти собі так слухай дуже уважно. От, не думай, що то це для нього. Це для нього, але думаю, для себе ти тут дуже багато сьогодні візьмеш. Я пропускаю дещо далі, читаю. Вона встає є щоночу і роздає пищу в домі своєму і урочує служанкам своїм. Задумає то на ополі і приобретає його. От плодов рук своїх насаждає виноградник, припоясує цілою чресла свою, укріпляє мишці свої. Вона чувствує, що заняття його хорошо, і світильник його не гаснет і ночу.
протягивает руки свои к прялке, и персты ее берутся за веретено. Длань свою она открывает бедному, и руку свою подает нуждающемуся. А не так, знаете, я в деяких семьях, то мій кошелек, а то твій кошелек. Моїх не чіпай. От. Або то, що ти на роботі, то це одне. Гроші віддай сюди. І не маєш права і цента без мого дозволу куди-то там, знаєте, навіть я не кажу, знаєте, там на помаду чи на краски. Ні. Без того добре, коли обходяться люди. От. Але я говорю за те, якщо бідному, нуждающемуся, що вона мала дерзновіння, що коли зробить це, то щоб не получила слова осуду, а наоборот, щоб почула, ти добре зробила, ти правильно зробила. Оце, знаєте, у правильних сім'ях. Пропускаю далі. Муж його известен у ворот, коли сидить со старейшинами. Крепость и красота одежды его, весело смотрит она на будущее. Уста свои открывает с мудростью, и кроткое наставление на языке ее. Она наблюдает за хозяйством в своем доме своем и не ест хлеба праздности. Встают дети и ублажают ее муж и хвалит ее. Много было жен добродетельных, но ты произошла всех их. До цього місця. Значить, Володимир, подивися, жінку не просто крепко контролювати, картати, а наоборот, за добре, за правильно треба, як кажуть, поощрати, хвалити, підтримувати її. І то є нормально. Вона теж людина, вона нуждається в цьому. Я не говорю за те, що вона возгордилася в тому, ні. Але я маю на увазі, коли підтримувати будеш її і так далі, довіряти, ти повинен довіряти їй. Якщо в сім'ї нема довіри, знаєте, кажуть, він ревнує. Він ревнує, ступить за двері на крок, і він вже ревнує, де поділося. Видно, сам такий. От. Розумієте, в чому суть? Коли люди бояться Бога, коли все в страху Божому, думка така не прийде, тому що знаєш, що вона одне. Тому що знаєш, хоч жінка повинна з своєї сторони це все робити. Тому ми бачимо, яке положення чоловіка до жінки, яке відношення чоловіка до жінки повинно бути правильне, розумне. І коли є правильне, розумне відношення, то коли не просто так, що вона, мов би, як би сказати, взяв, і вона як неживий предмет, не має права і рота відкрити. Мені приходить на пам'ять, колись розказували одну історію, яка то була ситуація, і одного чоловіка жінка стала щось говорити, а він так, я не стану говорити слова, які він сказав, мені казали, але він так назвав її грубим словом, свою жінку одним таким, знаєте, і каже, ти мовчи. Що вона після того буде думати? Що вона буде, як вона буде реагувати? Знаєте, можна було багато прикладів різних наводити, з якими приходилось стикатися в житті. От. І буває від того, що чоловік скаже в якийсь час яке-то необдумане слово, воно ранить, буває, дружину на довгі роки. То через що? Старайся бути благорозумним. Старайся поступати по волі Божій. Будь розумним головою. Живи по волі Божій. Нуждайся в Бозі. Читай священне писання. Не так, щоб мудрості набиратися, значить, будемо казати, в паутині цього світу. Хоч мудрості, окрім Бога, немає. Тому хай Господь благословить тебе
і керує тобою. Я хочу, щоб це було. І коли будеш завжди в спілкуванні з Господом, коли будуть відносини правильні, то що написано? Будеш мати дерзновіння, піднімати у молитві руки без гніву і сумніву. Тоді, коли тому, що зараз все прекрасно, ви постаралися, квіти і так далі. Але християни співають: «Мой путь, як других, не украшен цвітами». Так чи ні? От, буває, але не то, що буває. Для кожного християнина широка дорога – це чужа дорога. Для кожного християнина вузька дорога – це Господня дорога, це правильна дорога. А на тій дорозі буває всякого. І каміння на дорозі хто-то кинув, і колючки, і може, і хтось бруд може якийсь вилить спеціально, знаєте, це є путь боротьби, але це путь в небо. Тому я хотілося б, щоб ти був керований Господом, ішов дорогою Господньою, і Господь не оставить тебе. Довіряй Богу, і Бог проведе, благословить і прославиться в вашій сім'ї. Тепер, сестра Діана, я звертаюсь до тебе. Тоже читаю виборочно деякі місця Слова Божого. В Посланні до Ефесян, 5 розділі, 22 вірш говорить так. «Но як церковь повинується Христу, так і жони своїм мужям во всьому». Ага, 22. «Жони повинуйтесь своїм мужям, як Господу». Також читаю 3 розділ 1 Послання Петра. Читаю спочатку 3 розділ. «Так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужям, щоб ті із них, які не покоряються Слову, життям жон своїх без слова приобретаємо були, когда увидят ваше чистое, богобоязненное житие. Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Так некогда и святые жены, уповавшие на Бога, украшали себя, повинуясь своим мужьям». Сестра Діана, ти чуєш наставлення двох апостолів, Павла і Петра? Щастя буде тоді, коли будеш повинуватися своєму мужу як Господу. Я то не раз підкреслюю, написано, що повинуйтесь своїм мужам во всьому, але я від себе додаю, окрім гріха. Розумієш? Тому що є всякі ситуації в житті. От. І є речі, що можна навіть не дуже, ну, будемо так казати, ну, правильні. Буває, не дуже завжди може, часом, якби, кажемо, ідеальне рішення може прийняти чоловік. Але коли ти послухаєш його, від того не буде біди, не буде від того гріха, нещастя, прокляття. От. То це є нормально. Але коли вже стосується, він не пободрствував як-то, а ти розумієш, що то не воля Божа конкретно, то повинна, як би сказати, зупинитись, тому що Бог створив тебе помічницею. І так написано, побачив Бог Адама і каже, створим йому помічника. І створив прекрасну жінку для нього. І Адам не став тікати, не став осуждати, а наоборот возрадувався, і Бога славив, і охарактеризував її, і прийняв її, і все було добре, поки диявола не послухались. Розумієте, в чому суть? Все добре. Я хочу сказати, Діана, слідуюче. Знаєш, є різні жінки. От. І є серед них, буває різний рівень, буває у світі проведе життя своє, проживе там, наприклад, там світським життям 35 років, покається, і тут уже всім дає наставлення, вона знає більше всіх і краще всіх. Розумієш, в чому суть? От. І є таке, знаєте, розуміння, вийдеш заміж,
бодрствуй, старайся одразу чоловіка взяти в руки. Чоловік голова, ясно, але таке битує думка, але жінка шия, куди поверне і так далі. Але я хочу сказати слідуюче, Діана, голова то має мозки, а от шия не має. Розумієш, в чому суть? І є дуже багато проблем у тому. От. Дуже багато в тому є проблем. Крутить, крутить і накрутить собі на таку біду, що і викрутиться не може. Знаєте, сатана сьогодні багатьох так позаплутував, що, знаєте, навіть коли людина кається, починають розв'язати яке-то питання, прямо не можна розв'язати. Настільки всяких вузлів накрутив і так далі. Всяко. Його така руйнівна роль. Його роль вкрасти, убити, погубити. А Бог наш дає благословіння. А Бог наш хоче, щоб все було прекрасним. Тому я звертаю увагу, щоб ти правильно зрозуміла, не зосередилась на шиї. Розумієш чи ні? А щоб ти зосередилась, як написано, на внутрішній красоті духа. Тому що складова наша дух, душа і тіло. І ми знаємо, як апостол Павло говорить, якщо людина поступає по духу, їй закон навіть не треба. Чому? Тому що той, хто поступає по духу, він не грішить. В нього зовсім другі якості. Якості Господні, якості небесні і так далі. Тому будь зосереджена на внутрішній красоті. Ми знаємо, Священне Писання є, характеризує жінок, навіть красивих жінок. Але якщо вони не мудрі, зовні красива може бути, але поведінка не мудра, зовнішньо поводить себе не мудро, говорить не мудрі слова, де та й красота дівається? І кому така красота треба? Тому, коли є внутрішня красота, то все буде прекрасно, і сім'я буде устроєна. Так що, Діана, Бог ставить тебе теж на определену для тебе Богом роль дружини, щоб між вами була прекрасна гармонія. І ось, так як я читав у притчах, ти, думаю, дасть Бог, будеш читати, як би сказати, в розширеному варіанті більше. То, що говорив, що, тобто, що записано у притчах, як поступає розумна жінка? Вона не то, що на чоловіка покладається цілком, я королева, а він, значить, обслуговуючий персонал і так далі. Не то. Все у нас, християн, повинно бути розумно, все зважено, все в своїй мірі. І коли це все є, то тоді усе прекрасно. Але я хочу сказати, особливо ми живемо в час, коли багато жінок, все орієнтується на світ, як я казав, а в світі цьому є своя пропаганда. Знаєте, є своя пропаганда, от, і за тою пропагандою стоїть противник Божий, але він не каже, що я диявол, мене послухайте, я диявол, мене послухайте, а у його є слуги, в його є слугині, які в ролі тих чи інших постають і показують, як то добре жити, як прекрасно, коли не по Божих принципах, а по принципах міра цього. І я хотів би сказати, сьогодні дуже багато називаються віруючими і керуються такими принципами. Але то є велике зло для них. От, і вони являються соблазном і в церквах, і так далі, то я тобі советую, керуйся волею Божою, пізнавай її, старайся довіряйся Господу, щоб для тебе безпечні люди цього світу, навіть якщо вони в церкві бувають, щоб вони не були прикладом для подражання, а ми повинні бути прикладом, як написано,
апостол Павло, він ходив перед Богом, і він мав дерзновіння казати: «Подражайте мені, як я Христу». І чуєте, в нас є кому подражати. Подражайте Христу. Я думаю, ви можете подражати своїм батькам, ви бачили їхнє життя. Вони віруючі ходили перед Богом. Я не розписуюсь за них, але я маю на увазі в усьому доброму. Наше діло служить Господу. Тому я хотів би, сестра Діана, щоб ти розуміла волю Божу, щоб ти уподоблялась жінкам, які посвятили себе благочестю. Так, щоб ти любила чоловіка, якщо Бог дасть дітей, щоб любила дітей. Щоб все було, запам'ятай одне, ти є жінка. Многі у цьому світі хочуть добитися якої-то слави, побудувати яку-то кар'єру, вони так розуміють, збудувати в цих коротких земних днях собі яке-то ім'я. Не в цьому суть. Не побудуєш. Якщо орієнтуєшся на цей світ, не побудуєш. Старайся у своєму житті довірятися Господу. І Бог не оставить тебе. Виконувати волю Його. І Бог не полишить тебе. А ситуації, знаєте, є всякі. Мені приходить на пам'ять, колись одна жінка, молода жінка, ну так случайно получилося, була мова, і в неї було дітей, ну я не буду називати скільки, ну чимало дітей було, і вона заявила: «Діти виростуть, я з ним розведусь». А я почув таке, кажу: «Слухай, що ти говориш? Ти думаєш, що ти говориш? А вона стоїть на своєму: розведусь, виростуть і розведусь». І віруюча, знаєте, ну я думаю, що з однієї сторони багато в чому був він винуватий, що вона говорила такі слова, хоч вона не мала права говорити цих слів. Але я хочу сказати, що вона розвелась. Але яким чином? Пройшло не 10 років, не 20. Я вже не пам'ятаю, скільки років, може рік, два, три, вона розвелась. Захворіла невиліковною хворобою і каялась, молилась і так далі, але ж вона померла. І чоловік же вирощував своїх дітей, знаєте, без матері. І це я вам говорю не щось, де я почув, це десь прочитав, чи десь там побачив. Це я чув, сам увіщував. Казав: «Що ти говориш?» Навіть два рази сказав: «Що ти говориш? Ти думаєш, що ти говориш?» Що я хочу сказати? В усякі трудні моменти життя. От. Я думаю, що Вова зовсім не такий, як чоловік тої жінки. От я так думаю. Але коли людина боїться Бога, то навіть щось трошки, яке не так, то воно все буде гармонічно. А як не боїться, якщо починає рівняти, дивиться: «А в той і такий чоловік, а в той і такий, а в той і такий». Вона не знає, який. Не знає, який. Колись в одній християнській книжці я читав таку, значить, статтєйку. Велике собрання євангелізаційне, і один знаменитий проповідник проповідує. І спереди сидить його жінка, і рядом біля неї одна віруюча, яка слухає проповідь тут і каже до цієї, до жінки цього проповідника: «Я думаю, яке щастя бути жінкою такого проповідника». А його жінка каже: «Ви так говорите, тому що ви не його жінка». Розумієте, в чому суть? Буває отакий контраст, неправильний контраст. Тому хай Бог благословить вас, що ви вели нелицемірне, богобійне життя в страху Божому, по волі Божій, і ваше життя буде благословенним. І пройшовши земний шлях, ви з радістю зустрінетесь з Богом, з вічністю. І пройшовши земний шлях, ви скажете: «Земний шлях ми пройшли. То, що Господь відмірив нам, ми пройшли. Бог не оставив нас. І тепер нам готовиться вінець правди». І ви повинні допомагати в цьому. Бог готує вам вінці. Тобі, Володимир, тобі, Діана, щоб по завершенні
вашої праці земної, вашого подвигу земного ім'я Господа, ви отримали вічне благословіння, ваш люб на земні дні. Все на землі проходяще, але те, що ми чинимо по волі Божій, те залишається з нами і приносить певні плоди. Тому ще я прочитаю такий вірш, це Післання до Єфесян, 5 розділ, 33 вірш говорить так. «Так кожен із вас да любить свою жену, як самого себе, а жена да боїться свого мужа». В українському переводі «хай поважає свого чоловіка». Так що з двох цих виразів «боїться» і «поважає», хай буде одне і буде все прекрасно. Тому я звертаюсь до вас, Володимир і Діана, ви готові, ви будете старатися виконати це наставлення, ці слова волі Божої у вашому житті. Якщо ви згідні, скажіть ваше так. Хай Бог благословить. Тепер я звертаюсь до вас, батьків. Ви чули теж, яке наставлення дав? Ви з цим згідні? Якщо я чогось не сказав, то ви будете старатися в житті добавити. Я маю в якому плані. Но що я хочу сказати? Батьки, ви вправі говорити їм, наставляти все те, що веде до страху Божого, до єднання. Ви можете матеріально допомагати їм, але всякі моменти життя такі, як кажуть, мелочні, матеріальні і так далі, що купити, що продати, будемо так казати, яку там якого костюма там, синього чи чорного. Це не ваше діло. Між собою хай рішають. От. Цим не повинні забивати голову, але наставляти, щоб на зібрання ходили, щоб свято ходили, щоб Бога любили, щоб Божу волю творили. Оце є правильно. Ви будете це робити? Хай Бог благословить. Друзі мої, ми вислухали ці наставлення, почули згоду наших молодих, почули вираження свого бачення батьків їхніх. Ну, а ми, з своєї сторони, звісно, що ми за. Я так думаю, ми хочемо того, що Бог і благословив. І тому зараз хор буде співати псалом «Дві руки», а ви подайте в знак вашої згоди друг другу руки, щоб ми всі бачили, і щоб це було свідченням того, ми вам віримо, довіряємо, надіємося, що ви від цього моменту, коли ми будемо молитися, ви будете одне. А зараз це вираження образно, як би сказати, в натурі вашої згоди, вашого розуміння, ваше єднання.
Дорогі друзі, ми зараз будемо йти до того, щоб молитися. Ми будемо йти до того, щоб представати перед Господом, щоб Господь благословив. А тому я читаю Слово Боже, знову ж звертаюся до першої книги Біблії, до першого розділу. Читаю з 27-го вірша. «І сотворив Бог чоловіка по образу своєму, по образу Божию, сотворив його, мужчину і женщину сотворив їх. І благословил їх Бог, і сказав їм Бог, плодитесь і розмножайтесь, і наповняйте землю, і обладайте ею, і владычествуйте над рибами морскими, і над птицами небесними, і над всяким животним, присмикающимся по землі». Як ми чуємо, Слово Боже говорить з самого початку, не просто тільки створив Бог, а й благословив. Тобто, не оставив на призволяще, не просто так створив, живіть як хочете, робіть що хочете, і так далі, по своїй волі, по своїм поняттям, по обставинам життя і так далі. Ні. Благословіння Боже несе в собі не тільки глибокий смисл, а несе й великі, прекрасні, благословенні дії і устроєння Боже по волі Його, щоб життя їхнє було устроєно, щоб Господь провадив їх у їхньому житті, щоб посилав все необхідне для них, щоб вони жили і радувалися в Бозі. Тому, друзі мої, я хочу сказати слідуюче. Ми будемо йти зараз в молитві до Господа. І ми повинні відкривати свої серця. І сьогодні час. Бог хоче благословити, тому що Він Адама благословив. І вас хоче благословити. Ви повинні відкривати свої щирі бажання перед Господом. Так само, батьки, ви повинні теж благословити, що ви сьогодні скажете. Я думаю, те буде в їхньому житті. Чому? Я цих місць читати не буду, але не раз наголошую. Колись дочка Халя вийшла заміж, і її наставили, проси у батька благословіння. Наставили, і, може, вона й сама б не догадалася б. Може, вона думала б інакше, як то так, ну, це все само по собі, але буде. Але їй наставили проси. І коли її батько запитав, що ти хочеш, вона каже, я хочу, щоб ти благословив мене. І що батько сказав? О, ні. Батько благословив його. Так чи ні, батьки? Батько благословив. Та батьки хочуть благословити. Коли невіруючи буває, батьки і ті, буває, благословляють. Як це в нас зібрані був один брат, який покаявся вже, ну, трохи в юності, а батько його, я так зрозумів, зараз невіруючий. Але коли дійшло, коли він женився, до того він був багато зла, батько робив невіруючий. А коли прийшов час благословити, каже, я благословляю тебе. Тим більше віруючи, вони хочуть благословити. Вони хочуть, щоб ви були благословенні. Батьки, вони хочуть. Або взяти Іові свій час, возвав до Господа, о, якби ти благословив мене, і що Бог сказав? Та, ти хочеш, то твоє діло. А написано, його Бог почув і благословив його. Хто нуждається в Божому благословенні і щиро, правильно підходить, того Бог благословляє. Тому ми сьогодні маємо час, оцей час, батьки, ви можете благословити. Батьки хочуть благословити, так чи ні, батьки? Бог хоче вас благословити. І я думаю, ми теж хочемо їх благословити. І ми хочемо, щоб їх Бог благословив. Тому ми будемо зараз іти в молитві до Господа, щоб Бог благословив. Порядок нашої молитви, перед молитвою хор буде співати «Боже, представлі». От, я ще називаю жених і невіста, оце
останній мить, як би сказати, останні секунди, останні хвилини, коли ви жених і невіста. От, фотографи можете фотографувати, бо вже після молитви вже в них буде інший статус, буде муж і жона, чоловік і дружина, вже буде інший. Для вас невідомий, це буде перший крок, як маленького немовля, так і у вас у житті. Вже потім, до цього часу, тому поки ви жених і невіста, ви схилите коліна і буде молитися спочатку Діана, потім Володимир, потім будуть молитися мати Діани, батько Діани, потім мати Володимира, батько Володимира, потім буде молитися церква, всі ми разом помолимось, і заключно брат Павло тут є, от пресвітер церкви, де сестра Діана, вийде, помолиться, і я теж після нього, чи там будемо бачити разом з ним, помолимось, теж закінчу молитву благословіння. Тому, будь ласка, хай Бог благословить, преклоніть коліна, хор Боже предсталі, а ми всі встанемо і будемо тихенько підтримувати в молитві, а потім будемо молитися. Твой пастор Иисус, представший перед ног Тим, Господь. Великий благодарность и величие Тебе, мой Бог, Ты чуден и велик, Божий Отец. Есть никто, ничто пред Тобой, Божий Иисус, но Ты благословил, Господи Иисус. Ты не оставил, Ты возлюбил, Ты помиловал, Божий Иисус. Я славлю, я величаю, я превозносю Твое имя, Господь, Божий Иисус. И великая благодарность за этот день, который Ты даруешь, Боже Иисус. За эту погоду, Господи Иисус, за все устройство, Господи, за все, которые пришли, Боже Иисус, на это место разделить с нами, Боже Иисус. Боже Господи, Отец, я славлю, я величаю, превозносю Тебя, Отец. Хочу возблагодарить Тебя, Господи, за моих прекрасных родителей, Боже Иисус. Который Ты даровал, Боже Иисус, который, Боже, всегда заботились за мной, Боже Иисус, который всегда были там для меня всякий трудный момент, всякий советный момент, Боже Иисус. Ты дал мне прекрасных родителей, Боже, Ты благослови их обильно, Боже. Пусть, Боже Иисус, им воздастся во сто крат, Боже Иисус, благослови, Боже Иисус.
А также, Господи, благослови каждого, который, Боже Иисус, помогал в этом и устройстве, Боже Иисус, в наш день свадьбы, Боже, Ты также благослови их, Господи, Отец. Я так благодарю за их, Боже, помощь, Боже Иисус, за устройство, Господи, Отец. Слава Тебе, Боже, Господи, Отец. Также, Боже Иисус, Ты видишь, я его вам пристала перед Тобой, Господи. Ты знаешь наше желание, нашим сердцем, Господи, мы просим Твое благословение. Рука над нами, Боже Иисус. Мы никто, Боже Иисус, но мы желаем, Господи, Отец, что Ты благословил нас на многие лета, Боже Иисус, чтобы даровал, Боже Иисус, мне, как жене мудрости, Боже, что я могла быть прекрасной женой для Вови, Господи Иисус, ибо я недостойна, Господи Иисус. Ты бы подарил мне Вове, Боже Иисус, Господи, Отец. Я недостойна, Отец, Боже Иисус, но я благодарю Тебя, Господи Иисус, и прошу, чтобы Ты помог мне, Господи, Отец. А также, Господи, я прошу, Боже Иисус, если Ты благословишь нас, деточка, Боже Иисус, Ты благослови каждого, Господи Иисус, чтобы они были здоровые, красивые, разумные, Боже Иисус. А я, как мама, Боже Иисус, могла их воспитать, как мои родители воспитали меня, чтобы они вырастали и любили Тебя всем сердцем, всем душой, Боже, Господи, Отец. Я благодарю Тебя, Господи Иисус, и величаю Твое имя, Боже Иисус. Ты знаешь все, Господи Иисус, и ничто не сокрыто Тобою, Господь. Помоги нам, Боже, прийти перед Тобою, чисто и свято, Господи Иисус, чтобы мы могли войти во Твою обетованную землю, Господи, Отец. Благослови, Боже Иисус. А если не так, Господи, помоги нам поправить наши пути, Боже. Помоги, Господи Иисус, ибо мы не знаем, только мы на Тебя уповаем, Боже, Господи. Ибо мы доверяем Тебе, Боже Иисус, и молим Тебя, Господи, Отец, чтобы Ты благословил. Чтобы мы не перестали трудиться для Тебя, чтобы мы всегда видели нуждающую, Господи, душу, Боже Иисус, чтобы мы могли помочь, Господи Иисус, и выходить навстречу, Боже Иисус. Помоги, Господи Иисус, благослови, Боже Иисус. А я славлю, я величаю, я превозносю Тебя, Господи Иисус. Благослови на дальше это, Боже, день, Господи Иисус. Помоги, Боже Иисус, устрой все Твоей рукой, Боже. Ты видишь мое переживание, Господи Иисус, и Ты все знаешь, Боже, ибо Ты всегда был, Боже Иисус, Ты не оставил, Боже, Ты говорил, что Ты благословишь, Господи Иисус, и Ты, Боже, не оставил, Ты благословляешь, Боже Иисус, и я ежедневно вижу Твое благословение, рука, Господи Иисус. Я благодарю Тебя, Господи Иисус, и прошу на дальше, Господи, прибудь, Боже, да будет Твое имя прославлено, да будет Твое имя возвеличено, Отец, Сын и Дух Святый. Аминь. Всемогущий праведный Господь, я, Господи Боже, преклонил свои колени пред Твоим величием. Аллилуйя. Господи, я не красноречив, не хочу от сердца поблагодарить Тебя, Господи, за этот прекрасный день, Дух Святой. Аллилуйя. За то, что Ты так обильно благословил. Аллилуйя. За то, Господи, Божью погоду, о Дух Святой. Хвала Тебе, аллилуйя. Господи, я стою пред Тобою. Аллилуйя, Боже. Ты, Господи, Боже, предо мною стоит, Господи. Дианка, Дух Святой, я Тебя благодарю, Боже. Ты поставил, ты даешь мне этот жемчуг. Господи, Боже, помоги мне обращаться, Господи, Боже. Правильно научи меня, Дух Святой. Господи, Боже, я вильно благодарю Тебя за все, за Твое устройство. Ты видел, как мы переживали это все. Ты все устроил, Ты все благословил. Слава Тебе. Ты видишь, Господи Боже, и нас, предстоящих пред Тобою. Я, Господи Боже, прошу Твое благословение. Ибо благословение Твое они печали с собой не приносят. Я прошу, Боже, Ты благослови.
благослови нас во всьому, что мы, Господи Боже, ни в чем не нуждались. Благослови, Дух Святой, чтобы мы имели взаимоотношения, Господи, чтобы мы понимали друг друга, чтобы мы, Господи Боже, соедини наши сердца, чтобы между нами не было никаких проблем. Аллилуйя, Боже, благослови. Я знаю, Господи Боже, когда Ты благословишь, то мы будем благословены. Аллилуйя, аллилуйя. О, Господи Боже, я также хочу, Господи Боже, поблагодарить Тебя за моих родителей, которые, Господи Боже, научили меня любить Тебя, которые, Господи Боже, научили меня, которые привели к Тебе, которые, Господи Боже, показали, Господи Боже, Твою любовь через их действия. Аллилуйя, аллилуйя. О, Господи Боже, Ты их благослови. Может, Господи Боже, будет им трудно, Господи. Но, Господи Боже, я ухожу дома, но я не хожу, ухожу с их сердец, Господи. Ты благослови. Воздай им, Господи Боже, за их труды, за все, что, Господи Боже, сколько стараний они вложили в меня. Ибо, Господи, я был не самый послушный ребенок. Были, Господи Боже, проблемы, но их долг терпения, их любовь ко мне, они показали путь к Тебе и привели меня к Тебе. О, Господи, я благодарю за каждого человека, кто пришел на это место, который, Господи Боже, разделяет эту радость, мою радость, нашу радость. О, Господи, Ты благослови каждого. Воздай им, о Дух Святой, о Господи Боже. Также, если, Господи Боже, Ты нас благословишь детьми, о Господи Боже, помоги, Господи Боже, это долготерпение, которое показали мне родители, эту любовь, Господи Боже, помоги мне показать моим детям, Господи, аллилуйя, Боже, благослови Ты их, Господи, Боже, сколько Ты мне дашь, Господи, сколько Ты нам дашь, помоги, Господи, аллилуйя, Боже, помоги научить, помоги наставлять, Господи, Боже, дай мудрости, Господи, Боже, ибо Ты сам знаешь, Господи, как меня ее мало, Господи, Боже, Ты благослови, Ты настав, Господи, аллилуйя, Боже, Ты дай силы, Ты дай мудрости, Ава Отче. Также, Господи, надали это служение, Боже, Ты благослови, Боже, ибо мы нуждаемся в Твоем благословении, Господи, благослови каждого и благослови надали, Боже, Тебе за все благодарность и хвала, как Отцу и Сыну и Духу Святому. Аминь. Боже, я благодарю Тебе, Господь. Ти був Бог Авраама, Ти був Бог Ісаака, Ти був Бог Якова. Ти був Богом наших, Боже, тата і мама мою, Господі. Ти був Бог наш, Ісус, Ти є наш Бог, Ти є Бог наших дітей. Боже, слава Тобі. Я благодарю Тебе, Боже, за цей день, Господі. Я благодарю Тебе, Ісус. Боже, я хочу саме, Боже, не так не способна, Боже, сказати, Ісусе. Ну, Ти бачиш серце, Боже, слава Тобі. Слава Тобі, Господі, Боже, за милосердя Твоє, і бо тільки, Боже, милосердя Твоє над нами, Боже, бо ми нічого доброго, Боже, не заслужили, Господь. Боже, слава Тобі, прости, Боже, Боже, те, що й не так. Може, Господи, Боже Ісус, і не так, Боже, Господи, може, і було, Господи, Боже, підход, Боже, такий, Господи, Боже, в світці, Боже, в заводах. Може, не так, Господи, Боже Ісус, і багато було склено коліна, Боже, Господь. Ну, Боже, ми взивали до Тебе, і Ти являв милість, слава Тобі. І за цей день, Боже, ми просили Тебе, Господи, просили, Господи, Боже Ісус, і наш
наша дитина, Боже, перед Тобою, Господь. Боже, і Твоя любов, Боже, Господи, і злилась на неї, Боже, Духом Святим, благодаті Твоєї, милості Твоєї, Боже. Я благодарю Тебе, Боже, за Діаночку, Боже, слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Боже, за те, що Ісус вона здоровенька, Боже, за те, що, Господи, Боже, вона була, Господи, благословення нашій сім'ї, вона нам багато допомагала, Боже, як і матеріально, так і фізично, Боже, слава Тобі. Я благодарю Тебе за неї, Боже, Господи, як хочеться, Ісус, щоб це благословення, Боже, ці мої слова, Господь, Боже, благословення Твоє, Боже, почивало на них, Господи, Боже, на їй. Я благодарю Тебе, Господи, Боже, за те, що Ти, Господи, полюбив її, за те, що вона полюбила, Господи, Боже, Тебе і слово Твоє, слава Тобі. Вона була послушна для нас, Боже, Господи. Я благодарю Тебе, Боже, за Вову, благодарю за сина, Боже, за кого Ти дав нам ще, Господи, Боже, в нашу велику сім'ю, Боже. Як хочеться, щоб вона була послушна для нього, Боже, щоб вона, Господи, якби, Боже, уважала його, Господь, щоб вона почитала його, Господи, прошу Тебе, благослови його Твоє, Боже, і ми радимося в цей день. Господи, нехай буде Твоє милосердя над ними надальше, Боже. Нехай, Господи, ті руки святі будуть над ними, Господи, для того, щоб милувати і спасати, Господь, я прошу Тебе. І кров святу призиваю для покровительства, Господи, на кожний шаг їхнього життя, Боже, і в ділі рук їхнього, благослови, Боже, Господь, і здоров'ям, і фізично, матеріально, Боже, щоб вони всіда мали достаток, Боже, хліб, щоб вони всіда могли вділити нуждаючимся, була рука їхня способна, Господи. Благослови, Боже, і в Твоєму, Господи, і насліддям, Боже, благослови, я прошу Тебе, Ісус. Боже мой, простри милосердя своє надальше, і надальше цей день. Боже, за святів нове благодарю Тебе, Боже, благодарю за їхню простоту і доброту, Боже. Благослови, Боже, і народ це все, який прийшов, і устрой надальше, Господи. Воздай кожному по нужда, Господь. Благослови, Боже, і толічка рядом стоящого, Боже, Дух Святий. Ми радимося, слава Тебе, Господи. І нехай ці наші діти будуть благословені Тобою. Нехай завжди буде небо відкрите, Господи. Нехай, Господи, вони всіда бачать, Боже, Твою благодать над собою, Господь. Боже, як Ти до цього часу не оставляв, так і надальше. Боже, не остав Тобі за все слава. Алілуя. Амінь. Отець Небесний, стоя перед величием слави Твоєї, для меня сегодня тоже необыкновенный день, необыкновенное время и необыкновенная молитва. Господи, я благодарю Тебя за все. Боже милосердный, вспоминая свою жизнь, как Ты, Господь Боже, благословлял и не отнимал своей милости, Господи, и я видел ее, Господь Боже, постоянно. И, Господь Боже, совершаю эту молитву, Господь Боже, на этом, Господь, месте, это особое служение, бракосочетание, где, Господь, при лицем Твоим предстали наши дети, Диана и Вова. Господи, я благодарю Тебя за них, Господь. Я благодарю Тебя, что Ты соединил их сердца, Господь. И пусть они все крепче и крепче соединяются, чтобы они, Господь, были, Господь Боже, как одно, Господь. Как написано, прилепились друг к другу, Господь. А самое главное, чтобы они прилепились к Тебе, Господь, всем сердцем, всей душою, всей крепостью и всем разумением. И я знаю, что Ты не оставишь их и благословишь их Твоим отцовским благословением. Аминь. Ременес. Кюн флаудыш теменес. Амин, Отец. Поэтому, Господь, пусть страх Твой пребывает на них, Господь, чтобы они ходили пред Тобою, как в свое время ходили мужи пред Тобой, Отец, чтобы они переживали Твое благословение и Твою милость при всех выходах и входах, при выездах и въездах, Господь. Наделяй их, Господь Боже, Твоим благословением материальным, Господь, финансовым, крепостью и здоровьем, Господь, да будет милость Твоя над ними, Боже.
Благослови Дианочку. Как уже моя жена говорила, она была благословением для нас, и я благодарю Тебя за нее. Пусть она будет благословением для своего мужа, Господь Боже. Пусть она, Господь, почитает его, Господь, и любит всем сердцем его, Господь. Боже, а Ты, Господь Боже, будь с нею, Господь. Также дай крепость и здоровье, Господь, чтобы она имела, Господь Боже. Иисус, это, Боже, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа. Они этим днем не шли ни вчера и не сегодня, Господь, но они пойдут, Господь, уже в завтра. Но пусть это, Господь Боже, путь будет всегда сопровождаться Твоею благостью и милостью. Я прошу Тебя во имя Иисуса Христа. Я благодарю Тебя за народ, который пришел разделить вместе совместно нашу радость, Господь. Благослови каждое сердце, каждого от малого до великого благослови, Господь. И также ихние сердца открой к тому, чтобы они благословили наших детей. Боже, я прошу во имя Твое. Мы, Господь, в руки Твои святые предаем их. Ты будь с ними. Тебе за все слава, Отец и Дух Святый. Аминь. Боже мій, святий і праведний Бог, я нині стою перед Твоїм величчям, перед славою Твоєю. Боже, я Тебе щиро дякую за те, що Ти є у мене, що Ти знайшов мене в цьому світі, що Ти полюбив, що Ти спас, оправдав, Ти життя своє віддав за мене. Слава Тобі! Я дякую Тобі за все, Господи. Я дякую Тобі за життя моє, що Ти так повів мене такою дорогою, Господи. Слава Тобі. Що Ти так оприділив моє життя, Боже. Я дякую Тобі за Тодічка, свого чоловіка, мого Боже. Я дякую Тобі за нагороду Твою, яку Ти дав для нас, для діток наших, Господи. Слава Тобі. Сьогодні, Боже, я дякую Тобі за мого синочка свого, Боже мій. Ти знаєш, що динки він для мене являється, Боже мій. Господи, це благословення Твоє, Твій, Господи, від Тебе, Боже, є самонародження, Боже, він прив'язаний до нас, Господи. І самонародження він, Господи, не можна було відірвати. І надалі він завжди був з нами рядом. Боже, слава Тобі, Господи. Хвала Тобі, Боже, праведний. Йому ніколи не треба казати двічі. Він завжди біг по першому слову, по першому поклику, який треба було, Господи. Ти дав йому все, ти дав йому красу, ти дав здоров'я, Господи. Ти дав йому мудрість, способність, Господи. Благослови надалі. Щоб у цьому всьому він своє, Твоє ім'я прославив, не своє, но Твоє, Господи, було прославлене ім'я усьому, Боже мій. І ось зараз він вже не сам, а двоє стоять, Господи, ти дай йому Діаночку прекрасну з благословенної християнської сім'ї, Господи, благослови, Боже. Благослови, мого Бога, що він любив її, Боже, щоб він був священником в домі, щоб в них в домі царив мир, любов і радість, Господи. Я, як мама, благословляю їхню сім'ю, Боже мій. Благослови від тука землі, від роси небесної, Господи. Благослови їх вихід і вхід. Збережи від холода, від всякої нечистоти, від всякої хвороби. Збережи, Господи, Боже мій, Ти сам, Боже мій. Ти даруй мудрості і добрий розум, Боже, правильно поступати в цьому світі, Господи. Благослови, Боже, їх нагородуй своїми діточками, Боже, щоб вони були послушні, щоб вони були здорові, Боже, щоб ніколи ніяка сила недобра не касалася їхньої сім'ї, Боже, благослови, Ти сам, я прошу Тебе, Боже мій. Благословити їх достатком, щоб було що вділити для нуждаючихся, щоб вони бачили сироту і вдову, Господи, благослови, я прошу Тебе, Боже мій. Благословити, Боже, їх сімейне життя, благословити, Боже, щоб вони були прикладом в церкві. О,
знайти вхід в усьому, Боже праведний. Ти мій славний Господь, я благословляю їх, Боже мій. Я благословляю їх, щоб вони устояли в правильній вірі до кінця свого життя. Щоб вони були разом завжди, Господи, ніяка сила не розлучувала їх. Боже мій, благослови, я прошу Тебе. Боже, Твоє благословення хай почує, Боже, і Ти будь між ними. Щоб вони ніколи Тебе не відкинули і не забулися, щоб Слово Твоє було компасом в їхньому житті. Боже, благослови. Я благословляю їх усьому, Боже, що я не сказала. Боже, Ти сам доповни своє благословіння. Боже мій, благослови, благослови, я прошу Тебе, Ісусе. Боже, благослови, не відніми Твої милості, Боже, від них, Боже мій, як мама, прошу. Даруй мені мудрості, способності, розсудливості правильно поступати з ними, Господи. Правильно, в кожний час і в кожну хвилину, Боже мій. Ще прошу благословити продовження цього торжества, Господи, благослови. Ти сам, Боже, як до цього часу, Ти прибув з нами, і Ти надалі прибудь з кожним. І благослови цей день і по всі дні. Тобі слава, Тобі честь, подяка, хай буде в небо, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отець Небесний, прими хвалу і благодарність за Сина Ісуса Христа, через Котор Ти і веки сотворив. І этот день по волі Твоєї, по милості Твоєї, прийшов в жизнь наших дітей. Господи, слава Тебе, благодарність Тебе, за то, что Ты полюбил нас любовью вечною, что Ты умер за нас, грешников, отдал жизнь свою, чтобы дать нам жизнь другую, с избытком, жизнь духовную. Господи, слава Тебе, что дети наши сегодняшнего дня решились на совместное плавание по бурному житейскому морю, где столько много подводных камней притыкания. И я прошу, Господи, чтобы они с самого начала этой жизни совместной пригласили Тебя в свою ладью жизни и вручили руководить ими и обстоятельствами. Господи, благослови их. Пусть милость Твоя будет над ними. Слава Тебе! Слава Тебе, что Ты даешь алчущим и жаждущим правды. Слава Тебе за это, Господи. Благослови их духом премудрости и откровением познания Тебя, чтобы, следуя к небесному Иерусалиму, они поддерживали друг друга, они ободряли, чтобы друг друга, укрепляли друг друга. Благослови их по смиренномудрию, почитать друг друга высшим себя, да и всех считать по смиренномудрию высшим себя, чтобы Твоя милость была над ними, чтобы смирение было основою их жизни, и чтобы Ты их благословил, а они, чтобы хранили одежды праведности и не осквернялись этим миром, а взирали на Тебя начальника, служителя веры, брали с Тебя пример. Господь, благослови их, чтобы праведность была одеждою их повседневной жизни, чтобы благословение Твое пребывало на них. Господи, я присоединяюсь к молитвам уже высказанным. Благослови всем, чем Ты хочешь их благословить. Пусть милость будет над ними. Пусть Ты будешь их центром жизни. Пусть Ты будешь для них, Господь, все во всем, чтобы постоянно нуждались в Тебе, чтобы они искали лица Твоего каждый день, чтобы они не забыли Тебя,
не забыли и не отреклись от Тебя, Господи, храни их для Своего Небесного Царства. Имени Твоему да будет вся слава, честь и поклонение. Благослови Вову, благослови Диану, дай им мудрости, дай им, Господи, все, что Ты хочешь дать им, чтобы они видели лицо Твое и держались Тебя крепко, Господь, да прославится Твое имя в их жизнях. Слава Тебе, Отцу и Сыну и Духу Святому. Аминь. Аллилуйя, вечный Бог, аллилуйя, вечный Царь, аллилуйя, вечный Избавитель, аллилуйя, вечный Спаситель, Ты Бог наш, и Ты надежда наша. Аллилуйя, слава Христу, о вечный и святый Бог, Армана Гасана. Отец наш Небесный, во имя Сына Твоего Иисуса Христа, на руках молитвы приносим, Господи, этих молодых людей, брата Владимира и сестру Диану. Господь, мы сердечно благодарим Тебя, ибо, Господи, в свое время Ты, Господи, открылся им, Господи Боже. Они родились и воспитались, Господи, в семьях, где, Господи, знают Господа, где служат живому Богу, Господи. И, Господи, призвали Твое святое имя, Бог мой. Они, Господи Боже, заключили завет с Тобою, аллилуйя. А сегодня, Господи, эти молодые, Господи, люди, это, Господи, чета предстали пред святым лицем Твоим, чтобы получить благословение, Ава Отче, во имя Сына Твоего Иисуса Христа. Пусть, Господи Боже, Твои, Господи, верхние источники благословений, Господи, будут продолжать изливаться на них. Пусть, Господи, уже, будучи, Господи, мужем и женою, они, Господи, больше потрудятся для имени Твоему. Господи Боже, пусть то служение, которое Ты предназначил для Владимира, жена, как помощница, благословит и, Господи, поможет исполнить ему, Господи. Пусть то служение, Бог мой, которое Ты уручил я быть матерью, быть, Господи, женой доброй, Бог, Господи, она выполнит, и, Господи, послужит, Господи, благословением для этого, Господи, семьи, для этого благочестивого дела. Господи, благослови от нижних источников, благослови, Господи, их здоровьем, благослови их достатком, Господи, благослови их наследие, Бог мой, пусть во всем имя Твое будет прославлено, пусть, Господи, имя Твое будет возвеличено, и эти люди, Господи, пройдя жизненный путь, Бог мой, они возносят Тебе хвалу и поклонение, выполняя дело Твое, которое Ты предназначил им. Это просим во имя Твое, всемогущий наш Бог, Отец и Дух Святой. Аминь. Боже наш, Господи, и я призываю имя Твое, прошу Тебе, Господи, Ти бачиш, Господи, цих молодих людей, мого брата і сестру, Господи Боже сил, благослови їх Твоїм благословінням. І во ім'я Твоє я теж благословляю їх, Господи. Боже, хай почиває над ними Твоє благословіння, Боже сил. Хай будуть вони керованими Тобою у Твоїй святій волі. Живуть у Твоїй святій правді. Господи Боже сил, завжди п'ють із Твоєго джерела живої води, Господи. Хай завжди йдуть Твоєю дорогою, дорогою, Господи Боже сил, яка веде в небеса. Ісус, алілуя, серед труднощів життя помагай їх, коли і знемогать будуть, Господи, неси Ти їх, Господи Боже сил, але не залиш їх
Ніколи хай не прийдуть в отчаяння, чи в який там розпач, Господи, глибокий, но хай Господі в уповання на Тебе находять тішуху серцям своїм, Господи, і хай сила Твоя діє в їхньому житті, що вони, Господи Боже сил, були завжди піддержувані Тобою, керовані Тобою, Господи сил, щоб жили в радості, чистоті, в святості, виконували волю Твою, Господі, щоб приймали все те, що Ти їм посилаєш у житті. Слава Тобі! Не остав їх, Господи Боже сил, без насущного хліба благословити їх необхідним достатком, Боже сил у їхньому житті. Благослови їх, Господи, і дітьми, Боже! Хай, Боже, буде благословена їхня сім'я! Хай приймають з радістю те, що Ти даєш, Господи, щоб через все, що Ти устрояєш, що Ти посилаєш, щоб їхні серця радувались, а Твоє ім'я славилось. Тому просим благословити їх і прослався. Слава Тобі навіки, як Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Поки всі, то я вас саме перше хочу привітати. З цього моменту ти вже муж. Це вже муж. Забудь, що ти жених. Хай Бог благословить. З цього моменту ти жона. Хай Бог благословить, вже не невіста. Добре, зараз ми ще оформимо державний акт. Будь ласка, брат. Оскільки ми маємо можливість таку ще, щоб вони в державному акті засвідчили свій вибір, своє рішення, свою волю, тому, будь ласка, з кого? З Діани? Давай, Діана, перша. Ось тут, будь ласка. Так. Всі наші. Ось тут. Ніщо. Так. Так, розповідь. Добре. Хто з подружок є свідок? Перший. Будь ласка. В державному акті поставили всі свої підписи. Будь ласка, заберіть звідси. Так. Тепер я читаю Євангеліє Матфія з 19 розділу, 5 і 6 вірш. І сказав, Христос сказав, посьому оставить чоловік отця і мать, і прилепиться к жені своєй, і будуть два одною плотю. Так, що вони вже не двоє, но одна плоть. І так, що Бог сочетав, того чоловік да не розлучає. Ви бачите, перед вами вже одна плоть. Хоч ми бачимо двоє, очима бачимо двоє, але повинні розуміти, що вони вже одне.
Тому дайте, будь ласка, друг другу руки. От. Я їх уже привітав, а зараз проголошую. З цього моменту вони вже муж і жона. І Володимир, як був, так і остається, Афанасенко Володимир Анатолійович. А от Діана уже теж, як твоє прізвище? Фамілія? Фамілія Афанасенко. О, бачите. Ну, я згідний з нею. Афанасенко Діана Анатоліївна. Так що, бачите, вона вже, слава Богу, одразу запам'ятала. От, хай Бог благословить. Так що, що написано, що Бог звінчав, того людина хай не розлучає. Так що, ви звінчені в церкві сьогодні Господом на всі земні дні. От, поки живете на землі, ви муж і жона. Іншого не дано, ніяка інша пропозиція, ніяка спокуса, хай вас не повредить. Будьте вірні Богу, будьте вірні друг другу, і Бог вас не оставить. Добре, опустіть руки. Ще в мене одне питання, не одне питання, але ж є питання. Володимир, оце з цього краю, що то за люди сидять? Хоча я називав їх прізвище, ім'я по батькові, будемо так казати. Але в такому статусі сімейному. Це мій тато і моя мама. Так? А далі? Тоже моя мама і тато. Ага. Добре. Діана, а ти як розумієш? Та як він чи інакше? Так само. Ти з тої сторони, хто-то там сидить? Папа, мама, мама і тато. Так. Відчуєте? Вже від сьогодні вони мають два папи і дві мами. От. Добре. А ви як розумієте? Тож щось взаємно, так чи ні? Анатолій? Так. Лена. Так. Лена теж? Анатолій, Ніна? Дочка. Вже будете мати дві дочки. Добре, хай Бог благословить. Добре, друзі мої. Тому, знаєте, зараз будуть поздоровлення. Може, ще хтось з батьків зробить об'яву перед тим, як будуть поздоровляти. От. Коли уже буде поздоровлення, хор зможе читати, співати псалом сей час. Але я читати не буду, знаєте, в Писанні є написано теж, коли Господь створив багато що й створив людину, то написано, що і зробив все добре, дуже добре. Хай Бог благословить, щоб у вас все було добре і дуже добре. Хай вас Бог благословить. Хай батьки поздоровляють, хай дружки поздоровляють, хай друзі поздоровляють, рідня поздоровляє. Хор співає, чи ви ще об'явите, так? Браті і сестри, ми благодарні, що ви прибули на це місце розділити радість молодих і нашу радість. А тепер... Вторая часть будет. Не расходить с этого места, не уезжайте домой, а перейдем в другой зал, где уже столы накрыты, и там будет вторая часть. Пусть Бог благословит вас всех. Слава Богу! Так что венчание закончено, муж и жена перед вами, пир продолжается. Хор співає, а ви вітайте. Божий благословень усім.
Дякую.